Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про історичні пам'ятки, які можуть зникнути з мапи Дніпра. З нами краєзнавець, кандидат історичних наук Максим Кавун. Максим Едуардович, я вас вітаю. Добрий вечір. Перше питання – палац студентів, колишній палац Потьомкіна. Багато містян бачать, у якому стані він знаходиться. Яка його історія, які перспективи реконструкції? Історія нагадує авантюрний роман. Будівля – найстаріша кам'яна будівля взагалі. Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра. Будівля пережила кілька реконструкцій, судячи з її стану, в черзі на реконструкцію також. Побудована вона в 1787-89 роках, тобто їй вже 225 років. Власне, коли заснували Катеринослав, Потьомкін особисто вибрав місце на схилі голого тоді пагорба. Багато її порівнюють з фігурою орла, який парить над Дніпром. Він замовив цю будівлю архітектору Івану Старову, дуже відомий свого часу архітектор класицизму. Вона мала нагадувати своїми обрисами Таврійський палац в Санкт-Петербурзі, авторства того ж Старова, але в таки трошки зменшеному вигляді. Будівля має три частини, дуже великий такий центральну частину, колонади і флігелі так звані. Довжина 150 метрів, відома пам'ятка загальноукраїнського значення національного. В історії будівлі такі чередуються періоди занепаду і розквіту. Значить, потім вона після смерті Потьомкіна багато мебльована, будівля була розхищена місцевими мешканцями. До речі, тема вандалізму 200 років тому. В 1837 році тільки Микола І, онук Катерини, згадав про цей палац і віддав його Катеринославському дворянству. З тих пір до 17-го року, до революції, там був дворянський будинок. Там проходили бали, дворянські вибори, центр нашої елітної культури. І, до речі, там проходила перша офіційна ялинка в історії міста, теж такий факт. Потім паралельно там були і військові шпиталі два рази в період Кримської війни і Першої світової. Відвідав її імператор Микола II в 15-му році. Було проведено археологічний з'їзд в 1905 році. Там же засновано наш історичний музей в 1849 році і в 1834 бібліотека обласна, сучасна. Тобто будівля мала такий не просто палацовий функціонал, а такий культурний центр Катеринослава. На жаль, 20-те століття теж багато потрощило цю будівлю. Був будинок відпочинку робітників. Потім, під час Другої світової, повністю практично зруйнована, залишилася така коробка, як тоді казали, і відновлена вже в 1952 році в формах сталінського ампіру. На жаль, що вона була дуже сильно перебудована. В принципі, центральна частина в формах сталінського ампіру. І що було зроблено? Її надбудували одним поверхом, не розрахували навантаження. Зараз оце рішення архітекторів післявоєнних, воно дається взнаки, вона тріснула навпіл, фактично навпіл, навіть з верхнього поверху до фундаменту. А це давно було? Це було давно. Воно намічалося ще в 80-ті роки, фіксувалися перші прояви в 90-ті роки. А зараз вона просто отак тріснула навпіл, і це нагадує відому ситуацію з Лівадійським палацом в Криму. Вона встановлена на льосовому ґрунті на нашому, і вона повзе. Вона повзе дуже повільно, але тріснула. Також слід відмітити, лівий флігель біля лева відійшла частина, вже там видно таку тріщину 10 сантиметрів, вона відходить широко, тобто палац треба рятувати. Причому ця тріщина поздовж, вона заторкує всю структуру, тіло будівлі. Це потрібно робити якнайшвидше, але коштів немає. Будівля знаходиться на балансі ДНУ.
До речі, в радянський час вона знаходилась на балансі міськради, тобто вона була, вважалася першим в СРСР міжвузівським палацом студентів, а в 93-му році вона була передана на баланс ДНУ, який, як я вставив з інтерв'ю керівництва, він не може її утримувати в тому стані, ну, тобто в належному стані. Тобто ця будівля, вона заслуговує на першочергове, ну, вирішення своєї долі. Ну, а власне те, що вона не реконструюється, це питання лише фінансів чи питання бюрократії також, оскільки ми знаємо, що цей палац фактично є пам'яткою національного значення. Я думаю, що питання перед усього в фінансах. Оскільки будівлю треба рятувати, то на київському рівні не буде проблем з погодженням цих документів. Звичайно, треба розробити проєкт реконструкції, це довга річ, не одного місяця, але мені здається, що все ж таки питання фінансів. Потім поглянемо на задню частину палацу з цими сходами відомими. Теж вони в такому стані вже кілька років. Їх багато городян, мені відомо, що вони вважають, що вони ледь не часу Потьомки на ці сходи, ну вони виглядають взагалі як античні руїни. Угу. Там зараз дуже люблять їх молодята, там весілля, але ці сходи 52-го року, це сталінський ампір, вони не часу Потьомкіна, ну тим не менш їх треба теж рятувати, штукатурити, надати їм вигляду ампірного, якому, власне, вони були запроєктовані. З вашої точки зору, чи зацікавлене керівництво університету, на якому балансі він знаходиться у реконструкції? Ну, мені важко сказати. Я лише можу посилатися на інтерв'ю і керівництво ДНУ. Вони кажуть, що ми раді реставрувати цю будівлю, але грошей нема. Тобто, відомо, в якому стані знаходяться наші освітні заклади. Я вважаю, що цю будівлю треба рятувати всім містом. Тобто кошти потрібні ще меценатів, якихось бізнесменів. Будівля того заслуговує, бо це символ міста, один із загальновизнаних. Ну і потім сама цікава і функція – культурний центр, палац культури студентів. Я вважаю, що її треба продовжувати існувати в цьому вигляді. Максим Едуардович, ви сказали, що будівля фактично розколюється навпіл. Ну, да. Чи є можливість того, що вона попросту впаде? Ну, впасти вона не може. Вона стоїть на гранітному схилі, але на льосовому ґрунті. Вона просто повзе потрошки. Ну, відомі такі методи, стяжками укріплюють тіло будівлі, роблять інші там підпірки. Ну, то це питання для архітекторів. Я думаю, що вона зараз не в тому стані, щоб казати про її повну руйнацію. Там просто ці великі тріщини. Ну, наскільки я розбираюся в історії архітектури, що це абсолютно ліквідується, можливо, стяжками зробити цю операцію. Ну, вона схожа на хірургічну. Ця операція, це треба робити дуже повільно, дуже обережно. І це питання не одного місяця. Тобто, чим раніше це почнеться, ну і є надія. Ну, от ви згадали, що палац студентів неодноразово перебудовувався. А яка взагалі його історична цінність? Ну, от тут є питання. Він взагалі вважається пам'яткою архітектури національного значення. Я, в принципі, з цим згоден. Тобто, немає сьогодні сенсу оспарювати це питання. Але центральна частина, вона перебудована в 50-ті, кінець 40-х, 50-ті роки. От, зокрема, цей портик, який, ну, вважають, що він потьомкінський шестиколонний, ні, він сталінський ампір. Там був інший портик, інший балкон. А от якраз колонади і флігелі збереглися практично в автентичному вигляді середини 19 століття. На жаль, не збереглися креслення старого. Це питання я вивчав багато років. В Петербурзькому архіві знайдено лише креслення початку 19 століття, але воно є, його привіз з Петербурга, за яким можна розробити проєкт реставрації будівлі. Тобто історичні дані, зібрані на книгу, фактично вони існують. У нас, ну, в мене в особистому архіві. Тобто з історичної точки зору питань там немає. Були б, як кажуть, гроші. Гроші. Ну, таке питання стосовно іншого палацу. Це палац Ілліча. Зараз почалася його реконструкція, хоча думали, що фактично ніхто цим не буде займатися. Як ви оцінюєте, як реставрація? Ну, як я можу оцінювати? Звичайно, позитивно, бо в 2012 році я очолював саме ініціативну групу
по спасінню палацу. Ну, очолював це громко сказано, як кажуть. Там в 12-му році наша влада озвучила наміри тодішньої влади знести його. Ну, і ми якраз не публічні люди в більшості. Ми так зібрались, архітектори, краєзнавці, історики, утворили цю ініціативну групу, давали прес-конференції, писали статті. І мені, звичайно, це інший приклад, бо в місті врятована ця пам'ятка доби конструктивізму. Це найбільша пам'ятка цього стилю в місті області. До речі, можете більш докладно розказати про палац? Побудована цей палац, будівля в 1926-32 роках. Театр добудовано в 36-му році. Ну, взагалі він вважається в Україні ледь не другий після будівлі Госпрома в Харкові, відомий пам'ятка конструктивізму. От наш палац культури імені Ілліча. Ну, він змінив кілька назв: палац праці, палац культури металістів, металургів і, зрештою, палац Ілліча. І слід сказати, що ця будівля, вона навіть в усіх радянських підручниках з історії архітектури 20-х років, 30-х, вона завжди є. Архітектор Олександр Красносільський, який потім працював в неокласиці, ЦУМ, дитячий світ теж, який почив уже. Палац профілактики, на жаль, зараз руйнується. До речі, цікава деталь. Дитячий світ, його знесли під назвою реставрація. Реконструкція. А у мене фото в особистому архіві, там ще вже нема будівлі і ковш цей. І написано «Реконструкція з реставрацією будівлі дитячого світу». Це дуже прикрі факти. Ну, отут з палацем Ілліча ми задоволені, бо кажуть, ну, приватний інвестор. Ну, а що ж поганого? Ну, приватний інвестор. До речі, він віднісся досить обережно до навіть інтер'єрної частини палацу. От нас туди запрошували, там збереглися практично 5 чи 6 інтер'єрів. Він зараз озвучив намір їх зберегти. Там навіть є всередині така скульптурна група «Металурги», дуже така цікава свого часу, вона там збереглася, тобто все є. І палац Ілліча зараз фарбується, такий ярко-червоний колір, ну це можна сперечатися, чи потрібно це чи ні, але він збережений як артефакт. Ну, я сподіваюся, єдине, що ми тільки можемо сподіватися, що він буде відігравати в подальшому якусь соціокультурну функцію, в принципі, для якої він і будувався. Хоча озвучені наміри оренди, ну, оренді нічого поганого немає. В принципі, оцей факт на фоні нашої тенденції руйнувати останніх років, ну, на жаль, оцей факт збереження палацу Ілліча, він позитивний, і ми, ну, скажімо так, раді історики, краєзнавці, що ця будівля взагалі вона збережена. Вона повинна бути збережена. На жаль, в Києві не дали їй статус національного значення, не дали їй статус тільки місцевого значення. Ну, в принципі, для закону це не має якогось такого принципового питання. Ну, її вже не знесуть. Одне радує. Ви згадали про ініціативну групу, яка була створена для порятунку цього палацу. Чи не вважаєте ви за можливе створення подібної групи для врятування палацу студентів? Поки що там не така ситуація, щоб створювати ініціативну групу. Це можна вирішити в більш таких цивілізованих формах, ну, міської влади, місцевої. Бо ініціативні групи вже ми, ну як, ми творили тоді, коли була перспектива, що її просто знесуть, цю будівлю. Взагалі у нас в місті немає якогось такого системного руху в бік захисту пам'яток. От, ну, приклад, може, не дуже такий вдалий. Ну, от в Москві є така рух дуже системний, Архнадзор, дуже відомий такий на весь Радянський Союз колишній. Він там складається з професорів, там не просто якісь вуличні активісти, там бабусі. Професори архітектурних вузів, вони там лежаться під ці ковші, бо, ну, багато міст щенс зараз розносять, і вони зберегли теж кілька будівель. Вони є і в інтернеті, у них сайті, але у нас такого руху по типу Архнадзора не існує. Не існує, на жаль, от були спроби створити його. Ну, і я, наприклад, як спеціаліст, от я не даю там будь-яку допомогу історичного характеру, там фактологічного, але якогось руху, от як громадської організації, її не існує, на жаль, в місті. Ну, можливо, це невигідно багатьом силам. Я думаю, що причина саме в цьому.
Якщо ми вже почали говорити про реконструкцію палацу Ілліча, можна також згадати реконструкцію хлібзаводу, що знаходиться перед біля залізничного вокзалу. Значить, як вам це? Ну, дивіться, поки що обережно позитивно. Значить, суконна фабрика, Катеринославська суконна фабрика, будівля 1825 року, четверта за старшинством в місті, четверта. Пам'ятка національного значення. До речі, Максим Едуардович, таке питання уточнююче. Говорять, що саме вона найстаріша кам'яна будівля, яка зберіглася. Ні в якому разі. Старіший будинок палацу Потьомкіна. А чому так можна почути? Бо дерев'яна будівля на місці кам'яної фабрики з'явилася 1794 року. І це породжує плутанину. Але все одно пізніше, ніж палац Потьомкіна. Ну, трошечки так. Ну, вона побудована в камені була в 1825 році. Такий був архітектор Дмитро Торопов. Він взяв типовий чертеж креслення тодішнє. Ну, в принципі, це такий російський ампір, як кажуть. Вона чим відрізняється? В неї 10-колонний портик дорічного ордеру, якого немає взагалі на півдні і на сході України. Тобто вона унікальна, ця будівля. Ну і історично вона унікальна, бо це було містоутворююче підприємство Катеринослава. Там така величезна зала, де стояли ці станки ткацькі. Кріпосніці бідні працювали до 1837 року. Потім там був провіанський магазин, це склад військовий. Ну і цікавий дуже проєкт. Я згоден з цим проєктом перетворити її на будівлю культурно-розважальну, бо це велика зала, вона дуже перетворюється легко на подіум чи на якісь там публічні заходи. Єдине, що я дуже наблюдав, як кажуть, 3 роки оці розкрита штукатурка, ці колони вже поросли мохом, це унікальна цегла, це треба було робити скоріше. Ну, зараз я так побачив своїм оком, що вони задній фасад будівлі прибрали. Ну, цього, можливо, не слід було робити, бо кожна цеглина, як кажуть, того часу, вона цінна. Ну, я поки що бачу дуже обережне ставлення. Я дуже сподіваюся, що ця будівля, вона предстане перед очима городян, ну, практично в автентичному вигляді. Там, знаю, за нею теж хочуть щось будувати. Ну, проєкт я бачив, він досить обережний. Тобто не хмарочосне, не 20 поверхів, не 28. Ні, ну, у нас є обмеження все-таки. Ну, обмеження у нас є, але дуже не завжди вони виконуються. Звичайно. Це якраз проблема величезна пам'ятка охоронна, бо обмеження є, але ми бачимо потім ці хмарочоси біля історичних будівель. Я нагадую, що в Нью-Йорку такий приклад, Америка, ми завжди там любимо зараз рівнятися. Значить, в Америці на Манхеттені посеред цих хмарочосів стоять 2 маленькі будівлі, 2 і 3 поверхи. Значить, народ робить квадратні очі, що це таке. Це перша митниця і перша якась теж там, чи губернатор жив. Такі малюсенькі абсолютно. Уряд Сполучених Штатів прийняв рішення їх зберегти. Для того, щоб майбутні покоління знали, звідки виріс Нью-Йорк. Тобто, яка б там не була вартість землі, а вони є. Вони стоять і вони входять в перелік Національного реєстру пам'ятних місць Сполучених Штатів. Це такий список у них. І я вважаю, що це правильно. Тобто, ми повинні знайти компроміс між вартістю землі і історичною цінністю будівель. Для нашого міста це дуже актуально. Ми згадали з вами палац Ілліча, ми згадали суконну фабрику. Давайте згадаємо іншу будівлю, вже про неї можна тільки згадувати. Це будівля Червоного Хреста. Лікарня Червоного Хреста. Це дуже Як це взагалі стало можливим? Приклад, я не знаю. Тобто це не до мене питання. Мені вона дуже була імпонувала, бо наша родина жила біля неї 30 років, тобто суб'єктивно. І історично я багато займався цією будівлею. 1910 рік. Останній предводитель Катеринославського дворянства Микола Урусов, його жінка Віра Урусова, фактично за частину своїх коштів створили цю лікарню, подарували місту. З архітектурної точки зору був унікальний комплекс в стилі модерн. Це була єдина лікарня в стилі модерн. Автор – архітектор Георгій Панафутін. 4 корпуси. Він же автор проєкту нашого музею і постаменту пам'ятника Пушкіна. Значить, ну, центральна будівля почала руйнуватися ще після війни, але будівлю бічну, кутову, можна було абсолютно зберегти. І що мене дуже дратує, це мене визвало як зубний біль.
Новий проєкт, нова будівля житлова, вона будується на місці центральної будівлі. А оцей кутовий корпус, який мав такі певні цікаві риси, він, ну, в місті він унікальний. Його просто знесли і на його місці нічого не буде. Чому було б не зберегти хоча б фасад цього корпусу? Ну, я бачаю, тут, в принципі, є порушення. По-перше, її вивели зі складу пам'яток. Вона була пам'яткою місцевого значення. Її по суду вивели. Я не знаю, як це можливо. Бо експертизи не було, що вона не цінна. Бо вона є цінна. Ну, у нас, звичайно, все можливо. Але потім інше. Ну, власник от будівлі, я не знаю, хто власник цієї будівлі. У нас багато що вирішує позиція власника. Я знаю, без прізвища... Ви маєте на увазі знесеної будівлі? Так. Я знаю, що вона перейшла в приватні руки. Але у нас є інші приклади. Я не буду казати прізвище. Коли сам власник хотів зберегти будівлю, може фасадну частину, декорація, але вона є. Ну, там, лайбрері, інші будівлі. Вони теж, в принципі, залишали тільки коробку, але реставрували декор. А тут позиція власника. Все знесемо і побудуємо коробку чергову житлову. Але я ще раз наголошую, що оці два корпуси, що ближче до будівлі СБУ, вони на пустому місці. Тобто зараз на їх місці просто нічого не буде. Можна було зберегти хоча б ці корпуси. Ми дуже довго воювали, у мене 10 інтерв'ю, але все, що ми можемо, це давати якісь експертні висновки. Я взагалі не згоден абсолютно, що вона не пам'ятка. Вона була пам'ятка цінна, причому ансамблевого типу. У нас дуже мало ансамблів архітектурних, а тут саме цей ансамбль. Ну, я займаюся панафутіним, просто мені дуже прикро. Мене це до сих пір викликає зубний біль. Я вчора там приїжджав, от якось згадав, і мені стало зле. Ну, і багато людей мені підходять і кажуть, як же це знесли цю будівлю. Ну, це питання до влади міста, до влади. Це питання бізнес, експерти, жителі погано налаштовані ці комунікації. Ну, це не є щось нове. Я не скажу щось нового. На жаль. А взагалі, передбачена за такі дії якась відповідальність? І яку б відповідальність ви призначили? Ви розумієте, передбачена відповідальність за знесення будівлі, яка є пам'яткою. Там є штрафи, є кримінальна відповідальність. А коли її вже вивели по суду, я взагалі не розумію, як це можливо, зі складу пам'яток, то тоді, в принципі, це просто купа цегли. І він може робити що завгодно. Взагалі у нас в місті немає якогось такого експертного органу при мері, там, чи як він би називався. Ну, от є художня рада, а є, немає такої історико якоїсь там культурної архітектурної ради, де мене ніколи не зверталися. Ні, ну, є ГАСК. Ні, ГАСК – це інше. Я кажу про суспільні якісь речі, от по типу архнадзора, знову ж таки, в тій же Москві. Але вони там працюють дуже активно. Я бачив, як там професори лежаться під ці ковші. В Петербурзі є, ну, я називаю міста багато з колишньої СССР, такі найбільш з архітектурним середовищем. В Петербурзі є така рада. По-моєму, в Києві щось пробували робити, але теж воно не стабільне. Ну, в Києві складніше, мабуть, може, ще складніше. Тому, що там немає генерального плану міста взагалі. Може бути. На відміну від Дніпра. Дивіться, у нас в 2007-му розробили генеральний план. Там є ці 12 історичних ареалів включені, які треба охороняти. Ну, ми замість цього робимо те, що не треба робити. Я знаю, дещо інша ситуація в Харкові, в Одесі. Вона там не ідеальна, але зберегли повністю там квартали історичної забудови з середовищем. А, до речі, у нас збереглися якісь квартали чи окремі, ну, хоча б які інші будівлі дореволюційні у нас збереглися в місті? Я назову квартали, які можуть претендувати тільки, але це, вже мабуть, Стара Козацька, на них, да, на них є вкраплення оцих нових будівель. У нас практично за останні 20 років немає жодного кварталу, де просто була б історична забудова. Ну, це Червона, це Троїцька, Старокозацька. Потім є такий, у нас залишився єдиний квартал, де на чотири сторони перехрестя дивляться ці будівлі, яким старше 100 років. Це вулиця Шевченка і вулиця Січових Стрільців Артема. Всі будівлі старше 100 років. Це єдиний уже квартал такий у місті. І я дуже боюсь, що теж будуть якісь перебудови.
новобудови. Ну, я так знаю, що доходять роки, насправді є такий момент, що падають ці будинки. Ну, так. Да. Ну, взагалі, от що, як краєзнавцю, як історику, які у вас є важелі впливу, ви говорили, ну хоча б неформальні, як це відбувається, як ви захищаєте? Як це відбувається? Ну, розумієте, останні роки, от... Я дуже багато даю інтерв'ю і ще кілька краєзнавців, істориків. Ну, неформальні методи впливу – це інформаційні. Тобто, буквально ці будівлі, навіть будівля Червоного Хреста, от я давав десь близько 10 інтерв'ю, це статті в місцевій пресі, що народ у нас не вважається пам'ятками, багато людей взагалі не знають цінності цих будівель. У нас це всім дуже погано. От в Одесі інша ситуація, там всі туристичні сайти. Зараз у нас всім ще погано. І єдине, що ми можемо, це якийсь мітинг, прес-конференції даємо постійно, ну, як кажуть, просвіщаємо, ну, я в музеї працюю, тобто це частина моєї профільної роботи, але цього недостатньо. Я вважаю, що ну, цього, я бачу, що цього недостатньо, потрібні важелі якісь конкретні бізнесові чи політичні. Ну, я не політик, я завжди дистанціююсь від політики, вважаю, що я науковий науковець, експерт, мені цього достатньо. Мене запрошували там, знаєте, різні партії там під цим гаслом. От цього я не потребую. Тобто, може, у нас перед виборами завжди якась активність. Ну, якщо якась партія, якщо якийсь рух захоче врятувати якусь пам'ятку, то нічого в цьому поганого немає. Я не знаю, що стоїть за цими там партіями, але, в принципі, це нормально. Це в Америці робиться лобізм. Просто це треба робити цивілізовано. А взагалі от досвід цієї роботи в мене ну, 20 років краєзнавства. Я бачу, що все ж таки все залежить від позиції власника будівель. У нас є приклади, знову ж без прізвищ, щоб це не виглядало як реклама. Є мільйонери, які самі захотіли ну, врятувати. Тобто була реконструкція, там залишають коробку, роблять цей новий декор, але воно автентично виглядає, я вважаю, що це правильно, і воно не було просто знесене. Ну, я не буду називати прізвище, є ці будівлі в центрі міста, на Глінки, там, на Мономаха колишня Московська, інші приклади. А як взагалі стає можливим, щоб такі пам'ятки архітектури переходили у приватні руки? Це 90-ті роки. Вони всі в 90-ті роки практично були приватизовані. Наскільки я знаю, що ми тут кажемо про виведення цієї лікарні Червоного Хреста, наскільки я знаю, що навіть готелі «Асторія» та «Україна» були виведені зі списку пам'яток і передані в приватні руки в 96-му. Ну, це я не наполягаю на цій інформації, вона була в пресі. Відслідкувати її неможливо, цю інформацію? В принципі, в пресі це було. Тобто, якщо у нас вже такі будівлі виводять зі складу пам'яток, ну, про що тоді казати? Хоча, знову ж таки, власники цих готелів, вони дуже чемні. Я бачу, що Україна в ідеальному стані і скажемо їм за це спасибі. Що нам залишається? Наскільки я знаю, такою найбільш старою пам'яткою, яка у нас залишилась, це є верстова міля. Катерининська миля, її історична назва. Чому дійсно... не поставити хоча б огорожу? Огорожа була до революції, є на старих фото. Зараз я підійшов, на ній написаний наркопароль, значить, на цій милі. Потім там профіль Бандери хтось почепив. Тобто вона слугує сьогодні радше засобом якоїсь агітації, ніж історичною пам'яткою. Це дорожній знак, до нього спокійно треба відноситись. Ця миля з вапняку. Вона бачила приїзд Катерини, бачила Потьомкіна, бачила те, що творилось при заснуванні міста. Це дуже цікавий, унікальний, навіть в масштабах України, пам'ятник. На ній жодного пізнавального знаку. Її городяни називають стовпчик. Ну, я ходжу там постійно. Оцей стовпчик, в принципі, з якого починалась історія міста. Теж треба її охороняти, її не треба чіпати. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з краєзнавцем, кандидатом історичних наук Максимом Кавуном. На все добре. Дякую.